За даними дослідження Міжнародної організації «Надія» і «Житло для дітей», кількість українських дітей-сиріт і позбавлених батьківської опіки сягає майже 100 тисяч, серед яких біля 80% – при живих батьках. І щороку кількість таких бідолах зростає на 8 тисяч. Державні заклади й органи опіки роблять залежне від себе в піклуванні про таких дітей. Та вони ніколи не зможуть дати їм головного – родинного тепла. Конвенція ООН про права дитини наголошує, що діти повинні зростати в сімейному оточенні, адже лише сім'я забезпечує дитині умови для повноцінного розвитку та шанс на щасливе майбутнє. Прежде всього, це середа, в якій вони люблять, о ньому заботяться. З іншої сторони, це дуже важлива модель сім'ї, яку він може перейняти тільки в сім'ї. Когда он видит, как живут родители, как они общаются, как они заботятся, как любят, как готовят, как идут в магазин. Вот, ну, все до мелочей. Родина Дмитра та Людмили Трібушкових має своїх двох дітей. Однак 10 років тому їхня родина поповнилася й прийомними дітьми. Спершу Ксенія та Артем, згодом Ірина. А півроку тому соціальні служби міста звернулися до них з проханням допомогти чотирьом маленьким дівчаткам, які залишилися без батьківської опіки. Є сьогодні у них 7 прийомних дітей. Те преимущества, которые приходят в семью с этими детками, они перекрывают все трудности, с которыми встречаемся мы. Это и моменты, может, там какие-то юридические или, может, материальные, это все перекрывается. Они как-то, можно сказать, вырабатывают друг у друга доброе качество, снисхождение, доброту, любовь. Оно воспитывает по отношению, вот мы в семье растем, не только любовь проявлять в семье, а любовь к окружающим нас людям. Нові члени сім'ї Трібушкових не хочуть зайвий раз згадувати минуле. Знущання зі сторони біологічних тата й мами, напівголодне існування. І не приховують радості від того, що тепер мають маму й тата і люблячу родину. Плохо, звісно, було. Пила кожен день з папою, то драки були. Я рада була благодарна йому за те, що він мене познайомив з батьками, що я можу в сім'ї жити, що я вирасту нормальним чоловіком, знаю о житті, як в ній жити. У нас тут є і покушати, і одягнутися. Мені тут подобається. І батьки, і сім'я. Не так, як там. Там мама постійно уходила, а тут завжди мама рядом. На сьогодні інтернатна система в країнах Європи модифікувалася у будинки сімейного типу. Діти ростуть у родинах. Наша країна тільки вийшла на шлях реформи, а родини вже стикнулися з проблемами. Навіть ті, хто бажають подарувати родину дітям, не можуть цього зробити за відсутності достатньої житлоплощі. Фонд «Крок з надією» вирішив допомогти бажаючим і запланував відкрити соціальний центр підтримки сім'ї, в якому, окрім житла для прийомних родин, допомогу зможуть отримати матері-одиначки, які є під загрозою позбавлення прав, і сім'ї в кризових ситуаціях. Создання умови життя для 4 прийомних сімей, які можуть мати до 8 дітей, до 10, наприклад. Мало сімей, які готові на це піти. От якраз от тут, от таким сім'ям, прежде всього, ми допомагаємо. За словами керівника фонду, яка є активістом у просуванні реформи інтернатної системи, сьогодні кожен з нас може зробити свій внесок у покращення життя дітям-сиротам і позбавленим опіки. Адже є програми наставництва, організації, які допомагають у створенні будинків сімейного типу, а також можна своєю участю підтримати чинні проекти. Ось ці 100 тисяч дітей, вони ж живуть серед людей. Да, і розумієш те, що чужих дітей не буває. І вже, мабуть, найбільша проблема особистості. Когда мне все равно. Якщо ви бажаєте стати партнером фонду «Крок з надією» і допомогти дітям отримати родину, заходьте на сайт hopestep.org. Наталя Копилова, Олександр Федоров, Новомосковськ, Вісті Надії.